Кома. Оповідання записано із газети для жінок. Ніколи не вірила в дива та всіляку містику. А тепер почала замислюватися, можливо, справді існує потойбічний світ. Утім, розповім усе по порядку. Були в нас друзі, приємні такі люди, веселі, товариські, єдине, що затьмарювало їхнє життя, відсутність дітей. Але через десять років безуспішних спроб і розпачу доля змилостивилася над ними і подарувала донечку. Батьки коло дівчинки всією душею упадали, намагалися виконувати всі її бажання. Утім, даринка зростала спокійною дитиною, надмірне піклування не розпестило її. Коли дівчинці виповнилося п'ять років, Батьки вирішили з'їздити на море. Довго вибирали готель, щоб і море було близько, і теплий басейн, і розважальна програма, і всі зручності під рукою. Нарешті все забронювали, сіли в машину і рушили в передчутті чудового відпочинку. Але до моря вони не доїхали. На півдорозі в них урізалася машина з п'яними підлітками. Найсильніше – Постраждала даринка. Поки чекали на швидку і добралися до лікарні, дівчинка померла просто на руках у батька. На похороні ні він, ні мати дівчинки не зронили ні сльозинки. Щоправда, обидва наче скам'яніли, вони насилу кивали на співчуття, механічно робили все, що вимагав розпорядник похорону і просто почорніли від горя. А ще через день Сергій упав у кому. Лікарі не могли назвати ні причини такого стану, ні його тривалості. Маринка трималася з останніх сил, намагаючись не думати про втрату ще й чоловіка. Усі дні вона проводила біля його ліжка, вмовляючи повернутися, але все було марно. Так минуло два тижні, і раптом дзвінок від Маринки. Сергій вийшов із коми. Увечері ми помчали до лікарні. Сергій був слабкий, але намагався посміхатися і бадьоритися. Незабаром його перевели до звичайної палати, а потім виписали. Найближчого вихідного ми вирушили до них у гості. Там Сергій і розповів незвичайну історію. Смерть донечки справила на нього моторошне враження. Жити не хотілося від слова зовсім, і він вирішив піти вслід за нею. Організм, щоправда, чинив опір вольовому рішенню розуму, тому й перебував між життям і смертю. Весь час він провів у якомусь тумані, намагаючись прибитися до певного берега. І раптом з туману вийшла його даринка у білій сукні і з віночком у волосі. Вона кинулася до батька, обвила його руками, почала розповідати про своїх нових подружок. Потім раптом відсторонилася від нього, якось посерйознішала і сказала, що дуже любить його і нудьгує за ним, але він має повернутися до мами. Їй надто погано без нього, а вона Даша. Зачекає на нього тут, тим паче, що вона має тут багато друзів і навіть куметного котика. Після цього донька поцілувала його в щоку і відступила в туман, а Сергій опритомнів у лікарняній палаті.